У Хусті на Закарпатті знайшли немовля. Прикрите рушником у спортивній сумці, його залишили у під'їзді однієї з багатоповерхівок. Малюк замерз, надсадно кричав. Його відвезли до лікарні. Хлопчику вже дали ім'я і сподівається, що мати схаменеться і все-таки забере сина. Несамовитий плач немовляти розбудив Марту в різдвяну ніч. Спершу вона подумала, що прокинувся менший син, та хлопчик спав, а крик не припинявся. Жінка зрозуміла, він долинає з коридору, вийшла і не повірила очам. Я спустилася, стояла сумка, я відкрила сумку, побачила дитину. У чорній спортивній сумці, прикритий махровим рушником, лежав малюк. Новонароджений хлопчик був роздягнений та холодний. Шокована знахідкою, Марта одразу зателефонувала у поліцію та швидку. Гіпотермія була, понижена температура 32 градуси по Цельсію. Надана вся необхідна дитині допомога, відігріту дитинку. Хлопчик здоровий. Здоровий, кормиться, бутилочки. На щастя, дитину вчасно доставили до лікарні. Від переохолодження немовля вдалося врятувати. Лікарі припускають хлопчикові 2 або 3 дні, а народжували його найімовірніше вдома. Пуповина перев'язана ниткою. За добу у пологовому будинку малюк став улюбленцем медсестер, а небайдужі жителі Хуста завалюють його подарунками. У мене серце розривається. Я зразу взяла і конвертик на виписку, і костюмчик теплий. Я бажала, щоб в першу чергу знайшлися батьки, які його будуть дуже сильно любити. Тим часом поліцейські намагаються знайти горе-матір. Обіцяють, якщо жінка була у стані післяродової депресії, покарання буде мінімальним. Ми звертаємося до всіх мешканців нашого краю та області з проханням повідомляти про всі будь-які факти, які вам відомі з даного приводу. Продовжує опікуватися немовлям і Марта, яка знайшла його. У жінки своїх 7 дітей. Вона сподівається, що мати одумається, інакше каже, готова всиновити дитину. Я не можу вам пояснити то чувство, яке я відчувала, коли я забрала ту дитину. То були і сльози, і паніка. Небайдужі назвали хлопчика Мартіном, проте в пологовому він усе ще записаний як невідомий малюк. Близько місяця дитина проведе у лікарні, а згодом, якщо маму так і не знайдуть, на нього чекатиме будинок малятка. Галина Якушко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини телеканал Інтер. Закарпатська область.